приїжджаєш сюди, відчуваєш рідне повітря, як дитинці минуле світа. Тут мене чекають друзі і батьки, і справжній Тернопіль, місто красі. Ти моє місто, ти моя свобода, ти моє щастя і моя душа. Пісню про Тернопіль Мар'яна Гродій і Назар Каспрук написали у 2009-му. Минулого ж року вона увійшла до нового альбому. Наразі музиканти шукають кошти, щоб відзняти відеокліп. Кажуть, матеріальна винагорода за перемогу в інтернет-конкурсі – перший внесок. Ми взнали від нашого скрипаля, що є такий конкурс, він десь його просто нарив в інтернеті. І сказав, о, в нас є, минулорічно ми записали пісню на наш альбом «Музика в плеєрі». Пісня написана сучасно, з поєднанням різних стилів. Взагалі вона була спочатку репова, а вже коли підключився Назар, коли він писав музику, то вона стала така більш лайтова, акустично поєднана з цим хіп-хопом, що, в принципі, я такого ніколи не практикувала. Конкурс на найкращу пісню про Тернопіль грантовий. Подарунок переможцям від благодійного фонду – 10 тисяч гривень. Організатори ініціювали такий інтернет-проект задля підтримки і популяризації музикантів-початківців. Такого ажіотажу не очікувалось. Закликали, ми поширювали цю новину. Дуже приємно, що не тільки тернополяни, з інших міст також долучалися, з інших країн долучалися. Якщо були якісь зловживання, ми їх так старалися виправити, щоб пізніше їх не було. Тобто на момент оголошення переможця ми брали реально той результат, який був найкращий. Після підбиття підсумків в інтернеті свіжа хвиля обговорення результатів. Коментарі полярні, з'явилися закиди щодо підтасування голосів. Переможці переконують, грали чесно. Кожен голос – це жива людина, яка голосувала за нашу пісню, за Bugs & Bunny, пісня про Тернопіль. А опонентам дуже дякуємо за чорний піар, тому що чорний піар навіть на планку вище, ніж білий піар, тому що до нас почали додатися безліч друзів в Facebook. Це перший конкурс, який нам приносить гроші, але загалом він не є першим. Ми проходили різні відбори на всякі фестивалі. Ось, і там люди теж матюкалися, сварилися, що ми там щось накручимо, їм просто в голову не входить, що нас багато людей люблять, велика публіка, і можуть проголосувати, якщо їх попросити. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини.